підведено підсумки обласного патріотичного конкурсу учнівської молоді «Герої серед нас». Переможцями у номінації «Сучасні борці за незалежність та територіальну цілісність України» стала робота Олег Хмельничук «Наш ідеал героя-патріота». Це спільне дослідження вчителів школи номер 7 Людмили Царинної, Тетяни Михайлик, Рамазана Таїбова та учнів пошукової групи «Козацьких роїв», «Залізні вовки», «Гайдамаки», «Кіборги», «Курення імені Євгена Лисенка». Матеріали, на основі яких писалась робота, були зібрані за період з 2019 року по 2023 рік. В основному це відеосюжети з різних телеканалів про полонених моряків та, зокрема, Олега Мельничука. Пошукову і дослідницьку діяльність розпочинали ще джури старшої вікової групи «Залізні вовки», а далі продовжили джури роїв «Кіборги» старша вікова група, «Гайдамаки» середня вікова група та «Залізні вовки» молодша вікова група. Своїми спогадами із юними дослідниками поділилися і батьки Олега: мама Лариса Анатоліївна та батько Михайло Петрович, класний керівник Павленко Лариса Іванівна та сам герой їх проєкту Олег Мельничук. Життєвий шлях Олега є яскравим прикладом відданості, патріотизму та мужності для нашої молоді. Дослідницьку роботу учнів та вчителів школи номер 7 можна переглянути за посиланням на їх сторінці у Фейсбуці.